Інтенсивні опади на Закарпатті даються в знаки. У водоймах краю різко підвищується рівень води. Найближчими днями у нашому краї метеорологи прогнозують дощі і інформують про штормове попередження. Протягом 9-11 лютого, за інформацією метеорологів, очікується підвищення рівнів води в нижніх течіях річок Тиса, Боржава, Стара Латуриця. Також можливе підтоплення автодороги Шаланки, Великі Кум'яти. Пік підняття води спостерігався сьогодні, 9 лютого. Підйом ріки пішов з вечора в нас. Пішли стрімкі опади в верхів'ях Боржавської полонини, сформувався паводковий сток, який на годину, ми маємо 8-12 годин по паводковому стоку, якраз хвиля, пік паводка проходить в селі Великі Кум'яти при рівні 295 сантиметрів. Наразі працівники водного господарства обстежують ділянки, які найбільш вразливі до підтоплень, аби запобігти серйозному лиху. Водники кажуть, ситуація контрольована. Ситуація контрольована із 4-го числа. 4-го числа був виданий наказ по управлінню про паводкову ситуацію. Він не відмінявся по сьогоднішній день. Люди з 4-го числа працюють повноцінно. Ситуація повністю контрольована. На випадок підняття буде розриватися правостороння дамба ниже по течії, і будуть затоплюватися сільськогосподарські угіддя, щоб не допустити підтоплення дворогосподарств мешканців села Великі Кум'яти. Місцеві кажуть, вже втомилися від підтоплень. Вода підступає зненацька. Десятками років регулярно, кілька разів на рік, вона інтенсивно піднімається. Ніяк не можемо кошт собі випросити, як би говорять, на дамбу. Дуже би ми хотіли б зробили, бо тут дуже-дуже багато будинків. Ото не дворогосподарства, та й то вже йдеться за будинки. Підтоплює. І, на жаль, хочемо, щоб звернули на нас хоча б якусь увагу. Цього року ситуація така склалася, що це вже в четвертий раз вода. І четвертий раз ми, на жаль, ночі зовсім ніякої не є. Тут із нами чергують з Виноградівської районної, постійно з нами чергують і все контролюємо. Бо розумієте, доки дамби не буде, та ситуація, на жаль, плащебна. Місцеві побоюються, аби вода не зруйнувала їхні будинки. Вода підійшла до рівня дамби, верх дамби. Уже на траса, траса міжміська, міжобласна. Вода вже рівно з дорогою почти. Ніхто нічого не робить. Ми живемо, наприклад, я живу якраз на дамбі. Якщо дамбу прірве, нас затопить місті з кришу. У мене двоє дітей маленьких, ми не знаємо, що вже робити. На більшості річок Закарпаття вода утримається на заплавах з повільним підвищенням рівня води, з підтопленням автодороги Шаланки, Великі Кум'яти. Можливе підтоплення сільських угідь сіл Заріччя, Сільце, Кам'янське, Великі та Малі Кум'яти.